Служіння на крилі Петра Байковського проходило у двох обраних студентами напрямках – дитячому та військовому. На дитячому напрямку студенти відвідували школу миру, проводили час з дітьми, які були змушені разом зі своїми сім'ями покинути рідні домівки та оселитись у Львові. Волонтерство знаходилось на двох точках – вулиці Коперника, де проводилися різноманітні активності для дітей, та вулиці Червоної Калини на Сихові, де в модульному містечку проживають близько 100 дітей разом зі своїми сім'ями. Загалом, за перший семестр студенти відвідали школу миру 17 разів. Спершу студенти мали змогу пройти тренінг, як здорово спілкуватись та поводитись з дітьми, не викликаючи у них тригерів від пережитого війною. Разом робили домашнє завдання, готували смачненьке, танцювали та займались різними майстерками. Один з критеріїв вибору волонтерського проєкту на нашому крилі був через служіння надати студентам можливість застосування своїх талантів та навичок, або, можливо, звернути увагу на те, що раніше не помічав. Тому військовий напрямок, в свою чергу, поділяється на 3 проєкти. Друкування деталей для військових потреб. В умовах повномасштабної війни постійно зростає потреба в технічному оснащенні військових підрозділів. Друк на 3D-принтері дозволяє швидко та економічно виготовляти необхідні деталі, яких може бракувати на фронті. Жителі і жительки нашого крила доєдналися до фандрейзингу коштів, відкривши власний збір. Це дало нам змогу закупити принтери та матеріали для друку. Друк відбувався цілодобово, 7 днів на тиждень. За час реалізації проєкту ми вже відправили 5 посилок для військових складом більше 1200 перехідників, 1674 скидів та 609 кронштейнів. Частина студентів захотіли послужити ветеранам. В Україні збільшується кількість наших захисників, які повертаються з пораненнями та потребують не тільки фізичного відновлення, але й реінтеграції у суспільство. Ми вирішили піти в Державний реабілітаційний центр Галичина та з'ясувати, чим ми, як студенти, можемо бути корисними для наших ветеранів. Ми відвідували ветеранів та спілкувалися з ними, організували вечір української пісні та запропонували долучитися до академічних та позаакадемічних можливостей УКУ. Цього року у нас на крилі стояла задача зробити та організувати волонтерський проєкт з нуля. Ми з друзями визначили, що в першу чергу це має бути цікаво для нас, тому обрали напрямок технологій та 3D-друку, так як мали в цьому досвід. Проаналізувавши трошки сферу, ми виявили, що друкувати деталі може бути декілька разів дешевше, ніж закуповувати їх, тому почали зі збору і на донати закупили 4 3D-принтери, які зараз стоять у нас на крилі, та річний запас пластику, яким досі можемо друкувати. Ми виготовляємо різні види деталей в залежності від потреб наших захисників та відправляємо їх напряму в бригадам. Хлопці їх використовують, це допомагає як рятувати їх життя, так і додає всілякі комплектуючі моменти до їх зброї, турнікетів, дронів і так далі. Все залежно від їх потреб. Вже протягом 2 семестрів ми маємо чудову нагоду волонтерити з дітками з внутрішньо переміщених сімей. Це особлива нагода, яка наповнює серце теплом та радістю. Кожна наша зустріч була максимально різною, але водночас дуже цікавою. До прикладу, ми смажили млинці разом з дітьми до Масляної, або ж організовували пікнік в осінньому парку. Це волонтерство стало нагодою подарувати наше тепло іншим, тому, хто його потребує. Це не було звичним служінням, воно не було одностороннім. Взамін на наш час ми отримали любов та підтримку, яку не виражали в словах.